Бо вовно в Росії. Нічна атака дронів по військових об'єктах. Вибухи у Білгороді, Воронежі, Липецьку та Ростові. Які наслідки? Усі подробиці розповім за мить. Ви на Фабриці новин. З вами я, Наталія Мартинюк. Одразу ставте вподобайку і ми починаємо. Гаряча ніч у Росії. Дрони камікадзе української розвідки атакували військові об'єкти у трьох регіонах Росії. У ніч на понеділок вибухи лунали в Білгородській, Воронезькій та Липецькій областях. Місцеві жителі повідомляли про затяжну повітряну тривогу та роботу ППО. Лунали сирени. Интересно, в 2 часа ночи ПВО работало. Українські ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці зазначають, що однією з цілей БПЛА став Новолипецький металургійний комбінат і місцевий тракторний завод. Обидва ці підприємства окупанти використовують у військових цілях. Водночас Міноборони Росії уже традиційно запевняє, що дрони камікадзе вдалося збити. 3 в Липецькій області, 2 у Воронезькій і 1 у Білгородській. При цьому губернатори регіонів про руйнування не повідомляють, однак просять місцевих жителів не публікувати фото та відеонаслідків. Дісталося минулої ночі і Ростову, там теж лунали вибухи. Один із них супроводжувався яскравим спалахом. Після цього у більшості районів міста раптово зникло світло. Місцеві пабліки писали, що, ймовірно, із ладу виведена головна електрична підстанція Ростова. Влада жодним чином не коментувала епізод, та схоже, що графіки відключень світла дісталися і до Росії. А це вже Челябінськ, а точніше розташований у ньому цех із виробництва тролейбусів. Це все, що від нього залишилось. Він повністю згорів, вогонь охопив 350 квадратних метрів будівлі, евакуювали 25 осіб. За даними російського МНС, ніхто не постраждав. Гасили пожежу 24 фахівці та 6 одиниць техніки. Тим часом у російському Смоленську попрацювали партизани. Деталі операції розкрив рух АТЕШ. Їх агент знищив релейну шафу на залізниці біля Смоленська. Зазначається, що ця ділянка є важливим транспортним коридором. Він зв'язує центральну частину Росії з північно-західними регіонами. Від цієї гілки безпосередньо залежить робота компаній «Транснефть», «Газпром», «Ростех», включно з виробництвом і перекиданням військової техніки з центральних регіонів Росії. Виглядала ця диверсія ось так. Уже в понеділок вранці потужна пожежа спалахнула в Білгороді. Місцеві телеграм-канали повідомили, що спочатку очевидці чули вибух, після якого над містом піднявся густий дим. Пабліки пишуть, що попередньо загорівся склад, а моніторингові канали допускають, що йдеться про склад з БК. Вочевидь, це не останні вибухи в Росії, тож ми будемо стежити за перебігом подій і повідомляти про всі новини вас. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу. До зустрічі!